Колись Москва хотіла знищити нас голодом. Вороги забирали останнє, лишаючи по собі лише смерть. Але вони не зламали українців. В пам'ять про це ми кожного року запалювали свічки. Сьогодні ми знов запалюємо свічки, тому що Москва знов намагається знищити нас. Тепер темрявою і холодом. Але наші свічки сильніші за їхній морок. Наш вогонь не згасне. Ми знову переможемо смерть.